56 пільгових категорій дніпрян отримують допомогу на оплату комунальних послуг. Її розмір може коливатися від 25 до 100%. Пільги отримують як з держбюджету, так і з міського. У Дніпрі їх можна оформити в центрах управління соцзахисту. Які пільги на житлово-комунальні послуги передбачені для соціально незахищених дніпрян та як їх оформити швидко і без нервів, дізнавалася Анастасія Вільхова. Катерина – багатодітна мати. Після народження третьої дитини за законом вона отримала право на пільгу – 50% оплату за комунальні послуги. Жінка каже, без допомоги із сьогоднішніми тарифами її родина самотужки не впоралась би. Протягом 5 років ми отримуємо пільгу як багатодітна сім'я. Раз на рік я приношу довідку з податкової та заповнюю декларацію та заяву для отримання пільги на наступний рік. Прийти до управління соцзахисту та заповнити анкету – це кроки на шляху до пільги. Потім кошти надходять на розрахункові рахунки підприємств, які надають комунальні послуги. Відсоток може сягати 25, 50, 75 та в деяких випадках навіть 100. У Дніпрі право на повну оплату комунальних рахунків має 1000 мешканців. Право на 100% пільгу мають особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, яким виповнилося 85 та більше років. Та нерідкі випадки, коли на оплату комуналки люди не мають права на пільги від держави. Та насправді без допомоги їм важко. Для них – міська програма соцзахисту мешканців. Відповідно до порядку надання адресної допомоги на оплату житлово-комунальних послуг родинам осіб з інвалідністю у місті Дніпрі, затвердженого рішення виконавчого комітету Дніпровської міської ради, передбачається надання адресної допомоги у розмірі 700 гривень у зимовий період. Зимовий період з листопада по березень щомісячно та у літній період 500 гривень щомісячно. На допомогу з міської скарбниці можуть розраховувати і учасники бойових дій на Донбасі та члени сімей загиблих. Наразі у Дніпрі пільгами на житлово-комунальні послуги від держави користуються понад 40 тисяч мешканців, від міськради – 7 тисяч. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».